території Миролюбівської сільської ради Братського району входять три села з прилеглими землями – Лісове, Юр'ївка і, власне, Миролюбівка. Базовим господарством для них, господарством, завдяки якому ці села не животіють, а розвиваються, є приватне акціонерне товариство «Добробут». Діючий керівник господарства був обраний на цю посаду ще у 1992 році. Змінилися різні форми власності. В настоящий час це є ПРАТ «Добробут», в якому працює в нас 100 чоловік, обробляємо 3800 землі. На даний час багато вже зроблено для того, щоб, значить, це господарство стало одне із кращих. Сьогодні, значить, це господарство отримує одні з найбільших врожаїв озимої пшениці, соняшника, кукурудзи і інших культур, які вирощуємо на протязі цих років. Дуже багато зроблено сьогодні для самого села, для того, щоб, значить, краще жили люди в цьому селі. Це підведено природний газ повністю всі села. На двох селах зроблено повністю поновлені і зроблені нові водомережі. Збудовано на протязі цих років більше 20 домів, в яких проживають наші жителі, працівники нашого підприємства. На сьогодні, як і було раніше, будинок культури, майже вся соціальна сфера знаходиться на балансі нашого підприємства. Опікуємося школами, дитячими садками, дорогами. Як в ніякому селі, в нашому господарстві, в селі, вода подається всім людям безкоштовно. Повністю забезпечені наші школи, садики, продуктами харчування. Проводимо ремонти в всіх закладах. По цих закладах – культурних, освітніх тощо – ми ще пройдемося. Але розпочати варто з виробничої частини, з того, що дозволяє господарству «Добробут» забезпечувати гідною зарплатнею своїх працівників і допомагати всім місцевим жителям. З землі десь 3800 гектарів, вирощуємо в основному зернові культури, у нас йдуть десь в пределах 2000 гектарів, соняшник десь гектарів 1500 йде. Ну і там гречка, кукурудзи трошки йде. Врожайність в цьому році зернових культур становила 35 центнерів середня. Врожайність соняшника становила 26 центнерів з гектара. Ну, врожайністю довольні, як для цього року, то нормально. Рік проблематичний – недостача влаги. І в цьому році теж щось посіяли 1800 гектар зернових, сходів ще не отримали, теж ж опять ж із-за вологи. Дожив із літа і до цих пір ні одного не було. Асортимент культур наш переходить з року в рік. Тобто ми вирощуємо ті культури, які в нас дають урожайність, на яких ми можемо прибиль отримати, прибуток. Це в основному пшениця, ячмінь зернових культур. Кукурудза в нас може вродити раз у 5 років. Це так. Ми на неї ставки не робимо. І соняшник. Це наші культури. Більше в нас соя не родить. Шкав сої ми можемо там отримати 10-15 центнерів з гектара. Це практично нічого. Кукурудзи теж там до 30 центнерів, це не урожайність для кукурудзи, якщо вона може давати 90 і 100 центнерів з гектара. Це що, через ґрунти згорає воно все? Через кліматичні умови наші. Воно у нас недостаток, зона недостатнього зволоження. Технічному парку «Добробуту» могли б позаздрити чимало інших господарств. У нас 5 нових МТЗ-80, 2 трактора «Нью Холланд». Комбайновий парк теж у нас, один комбайн «Лексіон» 670 і 4 домінатора 108. Тобто ми своїм тракторним парком комбайновим ми себе забезпечуємо самі, вистачає нам, щоб обробити землю, посіяти, скосити, вистачає нам своєї техніки, власне. Поблизу зоотехнічного комплексу господарства ми зустріли цілу сім'ю диких кабанів. Точніше, дикими вони були, поки їх не приручили працівники «Добробуту». У такому собі вольєрі тварини, особливо малеча, почуваються як у лісі. Але основа тваринницької складової господарства – понад 4 сотні свиней породи українська біла. Синомата 50, да, от корму 100 голов.
В основному маточне поголов'я і свинки, ну, це, що ми производимо, закриваємо магазин, общепит, ну, всі нужди, які, хазяйство. Закриваємо позиції хазяйства, общепит, столова, магазин, ну, і людям видаємо поросят. Ну, все внутрі хазяйства. По-перше, це робочі місця. Робочі місця. По-друге, все ж таки, якщо хазяйнувати правильно, то все-таки ми виходимо сьогодні на прибіля. Хай невеликий, але все-таки ми маємо прибіль. І в подальшому ми все-таки плануємо розвивати своє господарство в отношенні тваринництва, тому що ну, ми бачимо за цим майбутнє. Особливо хочеться сьогодні відмітити те, що майже половина, а може і більше господарств нашої області та й України займаються вже вирощуванням бистрого м'яса такого, як би сказати, на добавках яких-то хімічних, що за півгода виростає свиня здорова. Ну, потім її майже не можна по-русски употребляти. А ми вирощуємо чисто екологічне м'ясо, яке сьогодні тільки вирощується на нашому зерні вирощеному, це на кукурузі, на ячменю, ну, на таких культурах. І сьогодні галузь тваринництва, вона дає прибуток в тому плані, що наші всі люди і споживають це м'ясо. Ще в добробуті 1500 голів птиці. Зараз створюють стадо м'ясної породи овець Романівська, а понад 580 голів породи Асканійська тримають ще з радянських часів. Якщо не буде поголов'я, не буде робочих місць, не буде села, не буде нічого. А так, коли є хазяїн, завжди все є, і таким принципом і живемо. То, що вона там збиткова, то збиткова. А то, що сьогодні, як би сказати, проблема в чому? Не можемо продати шерсть, не можемо м'ясо реалізувати тій кількості, які нам потрібно. Ну, та ж сама проблема. Там працюють, вона знаходиться у нас, по-перше, на другому відділенні, там, де проживають люди, село Лісове. Це робочі місця. Це, знаєте, історія нашого підприємства, тому що, очоливши це підприємство, я отримав на спадок цих вівців. І я думаю, що ця галузь у нас теж буде сьогодні розвиватися, тому що ми співпрацюємо з Асканійською породою і з інститутом з Асканії, Нова буваємо там. Сьогодні хочемо перейти на м'ясну породу, яка також, я думаю, що принесе нам результат, і ми будемо далі подальшому займатися цією отраслю. Керівника дратує відсутність чіткої державної політики у сфері агропромислового комплексу, земельних відносин. Особливо обурюють принципи формування ціни на плоди роботи селян. Ну, до прикладу, літра води стоїть 10 гривень, літра молока стоїть 2,80, 2,90. Затрати, які треба понести в подальшому, щоб мати ту літру молока, це треба зготовити корма. Це треба відремонтувати приміщення, це заробітна плата працівників цих, які працюють на цих фермах. І коли вважаєш в кінці року, виходить, що, звісно, збитки отримуємо. Я думаю, що сьогодні треба навести порядок і у цінах, щоб був паритет ціни на те ж добриво, на те ж молоко, на дизпаливо, бензин. І якщо сьогодні держава не втрутиться, то це дуже важко самому навести тут порядок. Тому що самим на цінову політику ми не можемо впливати. Не можемо, і навіть ті свині, до прикладу, яких ми розводимо, які в нас сьогодні в хорошому стані, у нас українська наша біла порода, яка за рік ми маємо 170-180 кілограм, получаємо в вісові категорії, а потім починається проблема продати цю свиню. І явний вам приклад, ті, що їздять сьогодні по селах, а це не тільки в нашому селі, а у всіх селах району і області, ті, що скупляють по 25-30 гривень за кілограм живого весу, а потім на ринку ми дивимося ціною 100-110 гривень, так хто ж тоді заробляє на цьому? Заробляють просто перекупчики. Для цього потрібні зміни. Зміни, конструктивні зміни в відношенні до селянина. Надати нам право продавати і в городах, і може в ближчий час і створити такі ринки біля великих городів, у нас і в Миколаїві, Первомайському, Вознесенському, і надати можливість нам, селянам, на цих ринках працювати.
Монополізація аграрного ринку України є одним з чинників ненормального ціноутворення, переконаний Олександр Мезнік. Ми боїмося сьогодні, монополії, монополії ринку боїмося. Ми боїмося, що у нас є, допустимо, одна компанія Нібулон, яка сьогодні купляє в нас зерно. А для сільхозвиробника потрібно таких Нібулонів, щоб було 5-6 в області. А потім ми можемо вже свою продукцію вже виставляти в різних цінах. Тому що не маючи продати і з ким поторгуватися, якби сказати правильно, то тоді ціна, яку нам просто говорять. А це неправильно. І взагалі тут та сама історія, що і з тваринництвом. Нам потрібен хороший ринок для того, щоб ми реалізували свою продукцію. Ми вміємо вже вирощувати продукцію. Нам не потрібно на ці гектари, як раніше нам пропонували, на кожен гектар вирощеної пшениці затрати, ми там будемо вам робити компенсації і так далі. Я думаю, що сьогодні це не потрібно. Потрібно просто дати нам можливість вийти на ринки і продавати свою продукцію по тій ціні, яка сьогодні є на європейських ринках. І все стане на місце. Зможемо і самі закупляти собі техніку, зможемо собі за оборотні кошти і придбати мінеральні добрива, зробити запаси собі горюче-смазочних матеріалів. Не додає сільгосптоваровиробникам впевненості у завтрашньому дні і невизначеність питання щодо продажу землі. Мораторій продовжують, а коли термін його спливає, ніхто не знає, продовжать чи скасують. А земля ж перебуває в оренді. Господарство має якось планувати свою діяльність, планувати розвиток, якщо дозволяють прибутки. Господарство розвивається, збільшує врожай, виплачуємо вовремя заробітну плату, яка одна із хороших. Повністю розраховані за цей рік із людьми за паї. Також багато зроблено на сьогодні відношенні для того, щоб зберегти наші дороги, тому що це одне з важливих питань, яке сьогодні з'являється в нашій державі. 8 кілометрів ми ремонтували дорогу і на даний час ремонтуємо і по селі, для того, щоб село стало краще. Цими все ще теплими, хоча й осінніми днями, в багатьох куточках Миролюбівки триває ремонт. До Дня села, який відзначатимуть через місяць, треба багато чого встигнути. Завершують спорудження паркану навколо дитячого садка. До цього приміщення дошкільний навчальний заклад перебрався 4 роки тому. Знову ж таки, завдяки старанням господарства «Добробут» та його керівника. Благодаря Олександру Миколаївичу, у нас тут зроблено ремонт, трошки перероблено. У нас це як пристосоване приміщення. Олександр Миколаївич багато коштів вкладає, нам допомагає у всьому. І опалення, і телевізор, і музикальний центр, і пральну машину автомат нам придбав. І холодильник новий у нас. Це ось у забор нам зробили цього року. Дітьми опікуються 5 працівників – вихователь, 2 помічники, кухар і завідувача. Люди, виявляються, дуже талановиті. Ось які витвори оточують малечу, і діточки тягнуться до творчості. У списку дитсадка 22 малят, зараз дехто хворіє, ходять 17-18, але керівник закладу сподівається, що діточок побільшає. Дітки є, а просто батькам, може, важко дітей водить, в кого коштів не вистачає, це ж таке. Миролюбівський фельдшерсько-акушерський пункт цими днями капітально ремонтують, щоб зробити максимально зручним для господині та відвідувачів. Нам робить ремонт Мєзнік Олександр Миколаївич. Буде зовсім новий ФАП, буде кабінет маніпуляційна, буде мій прийомний кабінет, буде аптека віддільно, і така технічна кімната. Звертаються люди по допомогу досить часто. Буває сезонні, а буває гіпертоніки постійні наші відвідувачі. Щеплення робимо дітям теж постійно, по мірі надходження, тому що зараз перебої з щепленнями. Решту необхідних ліків та препаратів отримують вчасно і в повному обсязі. До речі, є в Миролюбівці і своя машина швидкої допомоги, повністю на утриманні господарства.
приміщенні сільської ради теж нещодавно зробили ремонт. Але це не єдине, за що дякує сільський голова. Завдяки співпраці із директором праддобробутом Мєзніком Олександром Миколаївичем, сільська рада знаходиться населені пункти всі в належному стані. Це і забезпечення, безкоштовне забезпечення населення водою, постійна спонсорська допомога, скрізь і дитячий садок, і утримання доріг, і навіть ось це приміщення, де ми зараз знаходимося. Це було тут зроблено капітальний ремонт прошлий рік, покладено близько 30, навіть більше тисяч на цей ремонт. Такій тісній співпраці з Олександром Миколаївичем ми працюємо. Завдяки цьому в людей є робота, предоставляється, робота є, тому що люди забезпечені і грошовим еквівалентом, і зерном, отримують за паї, за роботу зерно. Нашій сільській раді, так сказати, дуже повезло, що на території нашої сільської ради знаходиться таке господарство, як Добробут. Завдяки цій співпраці, завдяки тому, що він думає не тільки про поле, про трактора, там, техніку, але і дуже велику частину грошей влажує в наше село. Завдяки цьому село живе, процвітає і працює сільська рада. До сільради сьогодні найчастіше звертаються з питань оформлення субсидій, а також зі звичними для всіх куточків України проблемами. А як буде в разі проведення адміністративної реформи, поки що не зрозуміло. Ця децентралізація трошки насторожує. Люди часто звертаються, як це тут на місці, прийшли там старі люди, все, довідку взяли чи навіть привезли сюди автомобілем, під'їхали, чи секретар виїхала десь на місце, якщо треба, землевпорядник пішов. Всі проблеми рішаємо на місці, стараємося, що таких звернень там до району, до обласних інстанцій немає. Все рішаємо тут на місці. Це трохи насторожує, як воно буде із цими тепер послугами, якщо де ці люди доведеться справки брати, ці всі і все разне. Трошки насторожує. В Олександра Мезніка ставлення до процесу децентралізації менш критичне, але він далекий від його ідеалізації. Люди не знають, це краще буде чи хуже. Коли приходить такий час, коли повноваження передаються на місця, коли передаються кошти, які зібрані за наші налоги, передаються на місця, і коли саме головне дається право депутатам, яких, до речі, ми скоро будемо вибирати, право розпорядитися цими коштами і їх направити чи на дитячий садок, чи на дорогу, чи на будівництво школи, чи для других якихось там потреб. Це вже рішить громада. А громада сьогодні лучше знає, де що зробити в кожному селі. Тому що до цього чиновники нам би диктували. В цьому році ми вам школу робимо, на теренок садок, а потім дорогу. А в кінці кінців так нічого не зробили. Тільки тому, що нас там кормлять цими обіцянками. Це, по суті, неправильно. Сьогодні я вважаю, що все-таки повноваження потрібно передати повністю всі на села, передати ті кошти, які ми самі заробляємо, для того, щоб ми самі змогли будувати ці дороги, ремонтувати дитячі садки, будинки культури, школи. Я думаю, що села, якщо реформа пройде успішно, вони на протязі 5 років повністю поміняються. Но тут потрібно зважено підійти всім, щоб не наробити хуже, як воно є. Щоб не оставили, що там, де центральні будуть сільські ради, будуть жити багато, а ці, що залишилися чуть сторонні, залишилися геть нікому не потрібні. Гордістю керівника господарства і всього села є творчі колективи місцевого будинку культури. Бажані гості на всіх урочистих та святкових подіях. У нас працюють вокально-інструментальний ансамбль, самозаснування цього нашого творчества.
І є у нас старша група і молодша група, які виступають на різних конкурсах. Ну, це у нас братськом проводяться різні мероприятия. У нас на всіх мероприятиях виступають діти в вокально-інструментальному ансамблі. Також є у нас жіночий ансамбль народний. І вокально-інструментальний теж народний. Чоловічий, правда, не народний, але ми стремимося, тобто розвиваємося. Дружина моя, солістка, також завдяки Олександру Миколаївичу, про добробут, закуплена на нас вся апаратура, відремонтовано приміщення. В планах є ще відремонтувати сцену, зараз йде у нас процес ремонту. От, ну, працюємо на благо села, людей і творимо свою творчість, пишемо музику. Ну, в різних напрямках працюємо. Стараємося дати людям якусь радість, десь відпочити і, ну, після тяжкої роботи віддихнути і, як кажуть, полічити душу. Черговим прикладом турботи про підростаюче покоління є Миролюбівська школа. Минулому році поміняли кришу, поміняли вікна у спортзалі, у кабінетах, усіх нас вікна поміняні. Помагає нам продуктами харчування, виписує крупи, олію. В цьому році на 1 вересня подарував нам газову електроплиту для того, щоб готували ми смачні обіди. Завжди вітає нас з новорічними святами, на День Святого Миколая подарунки дітям завжди є, першокласникам на 1 вересня завжди дари портфелі із, ну, одним словом, коли звертаємося до нього, то він завжди нам допомагає, нічому не відказує. Шкільний автобус, ми вже майже його передали йому на його забезпечення, він нам ремонтує і шини, і акумулятори, і все, що потрібно, то він нам надає нам можливість поїхати десь на якісь екскурсії до Миколаєва, у Вознесенськ, у Водограй, плавбасейн, у Кировоград ми їздимо, у Дендропарк. Випускникам школи завжди надає він транспорт, автобус у Софіївку, в Умань. Теж діти їздять, це такий завжди подарок на випускний. То коли ми не звертаємося до нього, він завжди допомагає нам. Школа наша функціонує з 1975 року, нове приміщення. Зараз у школі навчається 65 учнів, 9 класів комплектів, маємо 8 першокласників, двоє випускників, на жаль, клас індивідуальний. От, маємо свої досягнення у школі, маємо своїх призерів обласних, районних. На перспективу дивимося, коли ми переглядаємо свій перспективний план, то бачимо, що в середньому десь буде 6-8 дітей у класі. Подвиг батьків і дідів, тих, хто поклали свої життя за визволення рідного краю і всього світу від фашизму, для жителів Миролюбівки не просто слова. Щороку 9 травня тут вшановують пам'ять полеглих героїв. Був у селі старий пам'ятник, майже зруйнований часом. На зборах колектив господарства вирішив звести новий меморіал. Почув кажі сім'ї, які, людей, які проживають в цьому селі, хтось там загинув в Великій Вітчизняній війні. В кого діти один, кого два. І сьогодні ми дочні це пам'ять, тому що пам'ять про наших дітей повинна бути вічна. Тому що ці наші воїни, наші діди, наші близькі люди проявили в той час дуже великий героїзм, який був пов'язаний із захистом нашої держави, з захистом нашої батьківщини. Також і там мої два діда є, похованих, які воювали, які загинули в Велику Вітчизняну війну. Для мене це святе місце, як для всіх жителів. Ми кожен рік споминаємо про цих людей, помнимо і будемо помнити довго і довго. І призиваємо наших і дітей, і внуків, щоб помнили про цей подвиг, щоб більш таких воїн ніколи не повторилися в житті. На сторожі духовності селян стоїть церква. Сюди приходять люди, діти, звершуються таїнства, хрещення, вінчання, інші богослужебні треби. В сьогоднішній день багато ще, звичайно, потрібно докласти зусиль для того, щоб наших людей повернути до храму, але
Це все поступово, крок за кроком, днем за днем. День за днем ми працюємо над цим. Також багато зроблено Олександром Миколаївичем для того, щоб духовність відроджувалася. Це, як я вже сказав, встановлений хрест поклонний. Олександр Миколаївич є також орденоносцем першого ступеня, нагороджений орденом Миколи Чудотворця за труди у славу Святої Церкви, владикою Олексієм, єпіскопом Вознесенським і Первомайським. Хочеться, звичайно, подякувати Олександру Миколаївичу за все те, що він робить сьогоднішній день для людей. І не тільки в духовному плані, а й усіх відношеннях соціальної сфери. На запитання, що планує зробити в осяжній перспективі, Олександр Мезнік відповідає: головне – не втратити колектив у цей буремний час реформ і потрясінь. На відчутну допомогу від держави не сподівається. Я неодноразово був в Германії, в Польщі, вивчав це питання. Да, там допомагає держава, там планова економіка, там це все працює. Нам, може, до цього ще трохи далеко, але я вважаю, що нам бажано не мішати. Нам створіть умови для того, щоб ми продавали, я вертаюся ще раз, для того, щоб ми могли свою продукцію продати на ринках, для того, щоб отримати прибиль і в подальшому розвивати. А як таких дотацій з держави ми сьогодні не ждемо. І вважаємо, що може на даний час правильніше все-таки зробити нам цінову політику, щоб вона нам відповідала нашим затратам. Начебто пропозиція цілком логічна і справедлива. Чи буде вона почута – побачимо. Зрештою, наші сільгосптоваровиробники і добробут яскраве тому підтвердження навчилися працювати і жити в будь-яких умовах. Але чи не краще розвиватися завдяки, а не, як завжди, всупереч?